Мене звати Олег. Я батько трьох дітей. Двоє дітей по 3 роки та 5 років. Коли почалась війна, ми опинились в окупації. Жили без світла, газу та мобільного зв'язку. Наразі нас звільнили, але дуже багато зруйнованого. Світла, газу немає. В помешканні дуже холодно, 10 градусів. Топити нічим, дров немає. Зараз дуже тяжко. Грошей зовсім не залишилось. Гуманітарної допомоги майже немає. Без роботи залишився. Грошей також немає. Діти в садок не ходять. Дуже нервові стали з початком війни. Лякаються гучних звуків. Почались проблеми зі здоров'ям. Дуже потрібні гроші для того, щоб купити зимовий одяг для дітей та продукти харчування. Будемо дуже вдячні за допомогу. Віримо, що скоро переможемо, і ми будемо жити, як і раніше, радісно та спокійно.